Сьогодні маємо війну з Росією на сході нашої держави. І чи це в регулярних військах, чи в добровольчих загонах, там воюють добровольці. Це ті люди, які не ухилилися від свого обов'язку, які вірять і люблять українську державу, для яких важлива честь їхня і гідність. Тому я сьогодні дуже дякую за нагороду і також маю велике бажання, щоб ніхто з тих людей, які воювали, яких з нами немає, які втратили здоров'я, які сьогодні стоять на східних і південних кордонах нашої держави, ніхто з них не був забутий і нічого не було забути. Дякую вам.